партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 4 квітня 1949 року було створено НАТО. Тоді у Вашингтоні зібрались представники різних країн світу і підписали Північно-Атлантичний пакт. На сьогодні учасниками НАТО є 28 держав. Якою ж буде погода 4 квітня, нам розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 4 квітня для мешканців області. Хмарна погода, сильний дощ. Обережно, на дорогах подекуди ожеледиці. Вітер 4 квітня буде сильний, вночі та вранці – пориви. Температура повітря вночі – 1,6 градусів тепла, вдень – 4,9 градусів тепла. Доброго дня, прогноз погоди на 4 квітня для тернополян. Хмарна погода, сильний дощ, слабкий туман. Водіям треба бути обережними, на дорогах ожеледиться. Вітер сильний, вночі та вранці пориви вітру. Температура повітря вночі 1,3 градуси тепла, вдень потепліше від 4 градусів тепла до 6. 4 квітня вшановують пам'ять священомученика Василя Анкірського. Цей день у народі називають теплим Василем, бо ж за народними прогнозами 4 квітня має бути тепла, але дощова погода. Квітневий дощ воза золотого вартий, кажеться у народній приказці. Тож в очікуванні, яка буде погода, я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.